Всем привет! Вы на канале Давид Ковалёв. Сегодня мы поговорим, кто такие снегуры и когда их можно побачить. Типа, встречаются почти по всей Европе и в Украине. Поехали! У меня еще нету их фото, бо ці птички стрясаються, коли люта холодна зима, вони прилітають. І не кожен рік можна їх побачити. Так? Так. Снігури. Розглянемо ми сьогодні цих пташок. І получимо цікаві факти. Так. Снігурі, снігурі. Вот вони. Это уже все снігурі. Снігурі самці. У снігура красний животик, чорна головка, то маленький товстий джоб, крилишки, спинка сіровата, білий, чорний і чорним. У самочек снігурей животики тусклее. Вот у самца красный животик, а у самки бежевый. Вот так необычно. У птахи більше, чем синички, товсті, крупні. Чем лютіша зима, тем у самцов животик красный. Чем більше мороз, чем буде більше животик у снігура прямо красний, і снігур буде надуватися прямо, так можна сказати. Такий великий буде виглядіть. Над прямо такий, як кумочок такий. А у самок такого немає. Вот на той фото, коли зима люта, вони прямо більше стають. Красні животики у самців прямо такі стають, прямо такі ялки. І вони так загриваються, вони надуваються. А почему у них животики стают красные, невідомо. Це від мороза. У них больше вітамінів, как бы. Бо літом вони геть другі. Бо літом у них літом у них дітки, які вони їх кормують. І їхні вітаміни уходять. І на літо набагато тепліє, і них животики і розмір міняється. Вот. Красний животик у самця. Отак він виглядає літком. Даже у некоторих птенці вот так. Красний животик, а у самки вообще. Вот, посмотрите, які самці в літку. А взимку геть другі ялки, пухлі, дуже гарні. Можна побачити, коли їх можна побачити зимою. Зимою їх тільки можна побачити, коли зима буде холодна, дуже холодна, будуть морози, буде все дерева будуть все в снігу, все буде всипано, холодно.
то можна їх на білих дерев, які сипані в снігу, побачити снігурів. Це дуже гарно. Білі дерев'я, і вони як ягоди такі великі. Кстати, що за ягода, вони люблять кушати калину. Українське деревце. Калина. І люблять кушати всяк красні ягоди, які можна побачити взимку. І ростуть в лісу чи у когось на подвір'ї. Калина вони люблять їсти. Також уже можуть завітати на кормушку зимою. А весною, коли вже то улітають вже до себе свої краї в ліс, коли вже стає тепло. А тільки вже починається великі морози, вони прилітають. Ну це не так, один раз випав сніг, какой-то ночью минус 10, їх можна ще не побачити. І мало, бо вони хорошо питаються ягодами. А от птичка, як воробці і синички, вони прилітають вже зразу, будуть прилітати з лісу і будуть коло людей і будуть іскати поїсти і іскати кормушки, годівнички. А снігурі, вони більше виносять хорошо зиму, бо в лісу є красні ягоди, і вони краще виживають. І нагріваються, бо їх, вони можуть розпухатися, такі прямо кормушки робити. Як я розказувала, собі на самці, а оці синички, коробці можуть це тільки робити вночі. А днем їм холодно, і вони зразу прилітають ближче коло людей, вони кушають і починають загріватися немножко. Їда дає робота і животик, і все таке. А снігурені. Вот такая гарная птичка. Ну, на жаль, каждую зиму не можно побачити. Особенно зараз. Раньше вони були. І були 20-30 лет назад, 40. Все розказували мені, що в них було так багато, як голубці і синички. Ну тоді були зими, такі багато, то снігу, мороз, і вони прилітали до села, до города, все їх бачили, бо іскали там їжу. А зараз зими не такі теплі, і вони не прилітають до нас. Ну, на этом всем пока. Мы рассказали цікаві факти про снігурей. На этом всем пока.